Це учасники молодіжного націоналістичного конгресу. Вони вирушають з Тернопільського вокзалу до Києва, звідти до Лисичанська, каже голова секретаріату цієї організації Василь Капустинський. Він розповів, про що буде вертеп. Наші повстанці разом зі зв'язковою і звіздарем звіщають радісну звістку про народження Ісуса Христа. І далі з'являються жиди, які виводять Сталіна. Сталіна він є в ролі Ірода. От головний антагоніст, негативний персонаж, абсолютне зло, не християнське. Десь це ми таким чином і висміюємо, і показуємо в негативному світлі і комуністичний режим, і пережитки радянської системи. Учасниця молодіжного націоналістичного конгресу Оксана Тіцька віншує. Я віншую, як кожен. Най господар жінку вспи. Вистимали синків, як у лісі пеньків, а дочок, як на небі зірочок. Віншую, віншую, бо коли вас ковбаску чую, і доти сі не вступлю, поки всю не злуплю. Пташечка літала, нам зв'язку принесла, що країна не пропала, Україна скресла. Такий вертеп учасники конгресу організовують в Тернополі з 2018 року, розповів Василь Капустинський. За його словами, авторка сценарію – голова організації Соломія Фаріон. До вертепу тернополян також долучаться троє львів'ян та дівчина з Дніпра. Ставитимуть вертеп у Краматорську, Слов'янську, Костянтинівці, Бахмуті та Попасні до 15 січня. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.